житловий комплекс «Діброва парк». Микола Маломуш, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України в період з 2005 по 2010 рік доєднується до нашого ефіру. Пане Миколо, ми вас вітаємо, раді бачити. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Героям слава. Пане Миколо, от я починав про це говорити, зараз продовжую якраз про атаку безпілотників по території Російської Федерації. Чесно кажучи, вражаюче, тому що їхнє Міністерство оборони пише про 158 дронів, які атакували територію Росії. Тут навіть по областях розписали, і тут кількість вона значна. Це, зрозуміло, прифронтові, прикордонні навіть області, правильніше сказати, так, але окрім цього, це і Орловська, і Іванівська, і Тамбовська, і Москва, і Липецька. Тут список з 12 чи 13 областей загалом Російської Федерації. Про що це нам говорить? Ну, мабуть, в першу чергу, очевидно, про масштабування виробництва, але от чи справді все знищено і перехоплено, як пишуть в Міноборони? В першу чергу ми переходимо до системних ударів по території ворога, особливо там, де дійсно розміщені вони точки, це аеродроми, пускові установки, нафтобази, особливо це склади боєприпасів, це виробничі потужності, які відправляють на фронт сьогодні і танки, БТР, БМП, ракетні системи. Зрозуміло, що якраз більш ефективно знищувати їх масовими ударами, коли ППО Росії воно дезорієнтовано, не може задіяти всі сили засоби для збиття безпілотників. Ну, а з іншого боку, ми також готувалися, проводили глибоку розвідку по конкретним об'єктам, по 9, ми вже прямо сказали, областях, це практично європейська частина Росії, що вони також не очікували. Це один фактор сьогодні зміни стратегії, це захід Курськ і альтернативні дії, відповідно, на землі. А з другого боку, це, відповідно, системні удари безпілотниками різних типів, по різним об'єктам і, саме головне, масово по областям Росії. От якраз цей формат вони не прораховували, і ми вже маємо попередні оперативні дані, що вражені і військові об'єкти, і нафтобази, і відповідно заводи по нафтопереробці під Москвою, про що ми говоримо, і особливо ряд об'єктів в таких дальніх областях, як Тамбовська, тому що там вони взагалі не очікують і нема ефективної системи ППО. Це тільки під Москвою є два пояси захисту. Панцер-С і інші, от і від балістичних і тактичних ядерних ударів, от включаючи ядерні навіть ракети, але ми їх не засовуємо. Що, але в другій ситуації те, що ворог тепер намагається применшити можливості наших збройних сил, особливо наслідки ударів, але і об'єктивні показники, це космічна розвідка, радіотехнічна. Відповідно, люди, які знімають, навіть росіяни, відео, вони чітко вказують, що об'єкти вражаються. І дуже важливо, щоб ми ці об'єкти якраз вичисляли ті, які наносять удари по нашій державі. Яким чином знецінити зусилля? Давно ми на наших передачах говорили і, відповідно, відпрацьовувалися сьогодні командуванням. Це нанесення ударів по ключовим вогневим точкам, базам дислокації боєприпасів, військ, нафтопереробки і логістичних шляхів. Оце якраз ця ніч була присвячено такому удару. Я ще сказав, це початок таких системних змін, стратегії нанесення ударів. Це ще будуть і балістичні дрони, які будуть летіти далі і вражати великі об'єкти, включаючи стратегічні аеродроми, там де стратегічні бомбардувальники. Це удари по системам наведення. Це те, щоб, по-перше, знецінити самі удари, а з іншого боку зробити сліпими для відповідно наведення на наші території або на наші війська. Оце якраз формат те, що характеризує, що стратегія змінилася. Наш ВПК і наші виробники і партнери разом збільшує на порядок кількість дронів різних типів. Від розвідувальних, тактичних, які працюють на полі бою, до балістичних, які б'ють на територію до 2000 кілометрів. Оце вже по великому рахунку це новий стратегічний етап війни. Росія до нього не готова на сьогоднішній повністю, намагається компенсувати, але нам треба швидше діяти для того, щоб дезорієнтація російських військ, систем ППО була системна. Це приведе до того, що вони зможуть ні наступати, ні наносити ефективні удари, а ми будемо готувати потужні і контрудари, а і удари по визволенню нашої території. Це так, пане Миколо, я б хотіла трохи зосередитися детальніше саме
на ударах по НПЗ російських. Якщо ж згадати там минулоріч, наприклад, то раніше дійсно такі удари були більш точкові. Вони з такими великими, в принципі, проміжками в часі відбувалися. Ну і зокрема там називали це просто загоряння, бавовна і так далі. Зараз бачимо, що це вже такі цілеспрямовані удари по російських НПЗ. Якщо ж говорити про довготривалу перспективу, то загалом якою вона є щодо ударів по російських НПЗ? В першу чергу, ми знаємо всю систему НПЗ Росії, відповідно, логістичні шляхи переміщення якраз паливних мастильних матеріалів, як трубопроводними транспортними сполуками, так і залізничними іншими системами, а це кров війни, те, що забезпечує і літаки, і, відповідно, тягачі до ракет, і кораблі, відповідно, і всі-всі системи, які діють на полі бою. Це БТРи, танки, самохідні установки, гради, урагани, вони все переміщаються за рахунок палива і мастил. Тому ці об'єкти ми, відповідно, географію знаємо, підуточняємо за рахунок розвідки. В першу чергу треба важливий підготовчий етап вияснити, де вони знаходяться, як вони функціонують, наскільки вони сьогодні активно використовуються для Збройних сил Російської Федерації або для їх забезпечення, наприклад, виробничі бази військово-промислового комплексу, і зрозуміло, це цільові удари. От тепер уже важливо поряд з ударом по військовим об'єктам, удари по НПЗ, це рівнозначно. І те виключає, відповідно, масовані удари по нашій державі, виключає концентрацію військ, тому що не буде на чому плавати, літати, запускати і тому подібне. Тому в даний момент збільшення кількості дронів, я ще раз кажу, дальнього радіуса дій, балістичних і тактичних ракет, поки без іноземного виробництва, це наше виробництво, може знецінити практично всі НПЗ. Я прямо скажу, в режимі десь онлайн, але на серії НПЗ якраз європейської частини Росії. А це фактично знецінює потенціал бойових дій і нанесення ударів з різних точок до 2000 кілометрів. Це надважлива тема, але для цього потрібно, щоб ми поряд з тими дронами, які маємо, відповідно задіяли вже більш високий рівень балістичних дронів, які несуть заряди від 200 до 450 кілограм, а це вже удари стратегічного рівня. Отакий удар повністю знищить будь-який НПЗ. Так, пане Миколо. Ну і нафта, там паливомастильні різні матеріали, це також і гроші Російської Федерації, тому що для війни вони теж потрібні. І такі удари, це дуже комплексне питання насправді. Тому дякуємо вам за таке роз'яснення детальне. І не відходячи далеко від території Росії, хочеться з вами поговорити ще про операцію в Курській області, про її перебіг. За останніми даними, там днями наші підрозділи просунулися на 5 квадратних кілометрів, про це пан Сирський говорив. І таким чином загальна картина, скажімо, просування і зона контролю українських підрозділів – це близько 1300 квадратних кілометрів. І вже досить тривалий час, ну, якось немає, знаєте, якоїсь потужної відповіді від Кремля. От ніби вони стягують війська, але схоже, що недостатньо, тому що лінія фронту, вона рухається не в їхню сторону. Як би ви оцінили перебіг цієї операції зараз? Ну, перш ніж ми ще раз відзначаємо, що ворог стратегічно прорахувався. Ми задіюємо якраз той нестандартний варіант, який дійсно розвідує підрозділи Росії, ФСБ, Служби зовнішньої розвідки і Міністерства оборони не вичислили. Тому не були готові. В них була концепція, що ми будемо захищатися і не допускати відступи по ряду територій. А вони, відповідно, будуть наносити нові удари поряд з Донецьким напрямком, розуміло, це і Харків, Сумський, і нарвати до сили. Ми спрацювали якраз на упередження, провели ряд стратегічних ефективних операцій і зрозуміло, ні сил, ні засобів, ні відповідних можливостей. Тим більше укріп районів ворог там не створив потужних, в окремих тільки місцях, і то такі секторальні. Тому в даний момент забезпечував не бойовими частинами, а строковиками, які не мають досвіду ведення бойових дій, не мали потужних систем вогню, тому дійсно нам вдалося пройти. І ося провал військової стратегії щодо захисту російських територій, зрозуміло, дав нам можливість і контролювати вже нові території, як ви сказали, до 1300 кілометрів. Зараз ми проводимо знищення ряд ресурсних моментів ворога, і вогневі засоби, і комунікаційні шляхи,
і заблокували більше 2 тисяч вояків Росії, а це вже провал ще один. І Росія сьогодні жорстко поставила питання, все-таки поряд з десь, може, блокування нашого курського групування, все-таки просунутися на Донецькому напрямку. Це завдання Путіна стоїть конкретно. Чому багато експертів, аналітиків і закордонних кажуть, чому він не переміщає з Покровська? Тому що поставлення так питання, чи перемістити з Покровського, Трецького, Краматорського напрямку, бойові частини, які мають досвід і швидко завершити операцію на Курщині, але Путін настоїть на тому, що треба далі захватити всю Донецьку область. Це завдання номер один, і ніякі інші дії наших військ він відповідно не сприймає. Але провал тоді йде. Зрозуміло, що він підтягує тільки невеликі частини до Курщини, це з Харківського напрямку, частково з Донецького, але тільки невеликі групи, до роти із, наприклад, того ж Покровського, Краматорського, деякі авіаційні підрозділи невеликого рівня, ну, Запорізького і Херсонського напрямку, і з тилу. Оце основне, де він формує частини. Нема єдиної організації, створений координаційний центр по трьом областям, очолюють його не єдиний командувач, а 3 представники різних структур, тому що Путін, я вже бачу, військовим не довіряє, що вони концентрували увагу тільки в одних руках військову. От тому в даний момент розбалансував якраз саму систему ведення і операції, і передав і ФСБ, і Міноборони, і Дьоміно, який не має ніякого відношення до Збройних сил Російської Федерації. І зрозуміло, що ці дії не могли привести до якихось ефективних дій. Але поступово по окремим секторам, що ми об'єктивно оцінювали, вони укріплюють позиції. Біля Курчатовської електростанції вже створили укріпрайон швидко, там вони кинули все, тому що рахуючи, це якраз той об'єкт, який буде надважливий і в переговорному процесі, і в безпековому процесі, тому там кидають все, що можна. І напрямку до Курська створили якраз опорні пункти і намагаються стримувати наші війська. Тому наступ такий наш вже не активний, але ми передбачали, що створимо буферну зону, створимо укріп позиції, поряду, наприклад, маневруємо і замикаємо російські війська, ну і зрозуміло, тримаємо якраз цей буферний напрямок в плані відторгнення військ від наших територій. І від Сумщини, від Харківщини, і знищуємо нові резерви, які будуть підтягуватися, ще не готові або не обстріляні. Тому дезорганізація, неготовність бойових частин до активних бойових дій, відсутність досвіду, приводить до того, що ми маємо там сьогодні добрий успіх. Так, пане Миколо, згадали ви про Покровський напрямок, і от сьогодні у своєму звіті аналітики Інституту вивчення війни вказали на те, що дійсно Росія передислокувала кілька підрозділів із Покровського напрямку на Курщину. Тим не менш, знаємо, що Покровський напрямок чи не найгарячіший на лінії українського фронту. І, власне, на вашу думку, це відведення кількох підрозділів, наскільки змінить ситуацію на цьому напрямку і врешті що необхідно для того, аби стабілізувати просування, стабілізувати ситуацію і зупинити просування окупантів на Покровському напрямку? Ну, в першу чергу, це вже переміщення таких підрозділів 15-ї першої російської бригади до Курщини, вказано те, що вже Путін хвилюється, що Курськ для нього вже стає стратегічно важливим, тому що підрив його іміджу щодо того, що він допустив такий рух наших військ, а клявся, що ніколи в житті на російську територію не вступить ні одне, так сказати, як він сказав, сапог солдата. А так вийшло, що ми йдемо повним ходом, тримаємо позицію широким фронтом. Тому змушені знімати з Курська, тому що там потрібно бойові частини, бойовим досвідом, а практично на Курському напрямку обмежено. Але з другого боку, і Покровський він рахує, що повинно бути визначальним. І тому тільки часткова ротація. А на це, на їх місце приходять якраз резервісти, які підготувалися на учбових центрах, підтягують техніку, щоб в плані компенсації. От. Але в даний момент, я думаю, треба використовувати паузи, коли ми нищимо велику кількість противника за день. Давайте подивимося, попередні добу 1350, ця доба 1220, це вже відповідно 2700. 62 окупанта тільки знищено. Я вже не говорю про десятки танків, БТРів, БМП. Ми якраз діємо нестандартно. Якраз командуючий Сирський, який був на Покровському напрямку декілька діб, провів ряд заходів, пов'язаних з
можливо, нанесення ударів в тих секторах, де ворог не очікує. Це флангові удари, де вони намагаються нас оточити по ряду населених пунктів, де намагаються відрізати. Тут можуть бути як задіяні резерви, так і сили спеціальних операцій, які дуже активно і ефективно можуть протидіяти ворогу, особливо в тих секторах, де ворог уже послабив позиції або проводить ротацію, або не очікує, тобто на стиках. От. Але це вже мистецтво наших воїнів. Є перспектива не тільки зупиняти ворога, нищити резерви, раз, що ми робимо кожен день, і проведення тих операцій, які будуть знецінювати його зусилля по наступу, або навіть формувати передумови на півоточення невеликих поки групувань. Оце сьогодні велика тактика. Ну і зрозуміло підтягування потужних вогневих засобів західного виробництва. Отут уже немає обмежень використання, і це атакамси, це хаймерси, це сам ті інші, які можуть нищити всі резерви і всі бронетанкові техніку, літаки, які відповідно літають максимум до 200 кілометрів. І зрозуміло, це нанесення ударів по живій силі по тій секторам, де вони намагаються атакувати. Ми вже пристріляли ці напрямки. Там, де ми дійшли, вже відповідно у нас є повністю локація, де вони можуть зайняти позиції для того, щоб нанести удари. Тобто зараз активна фаза боротьби. Вирішальне, скажу, на цьому напрямку, але передумови не тільки зупинять ворога, але й наносить контрудари, вже реально виникають. А далі ще декілька секторах і Курщина, і ще треба проводити підготовчі удари, щоб ворог і відтягував туди війська, або змушений був концентрувати туди резерви. Тоді, відповідно, була дезорганізація. Бачу, як вони дезорганізовані по Курську. Якщо ще декілька таких тактичних ударів в інших місцях, Росія точно була дезорієнтована і дезорганізована в військовому плані. Так, пане Миколо, і в продовження теми, от хотів поговорити про такий тактичний момент. Насправді, якщо дивитися по мапі, то на південь у районі Галицинівки тривають бої. Так само ворог з Красногорівки суне вперед. І тут, ну, очевидно, є загроза до оточення наших військ на цій ділянці. На вашу думку, наскільки доречно нині відводити війська звідти? Чи все-таки має сенс, ну, потриматися, повідбивати атаки противника і намагатися втримати цю територію? Ну, в першу чергу, це справа нашого командування. Воно повинно прийняти рішення, чи ще тримати, маючи на меті, коли можна в крайній випадку відвести, або готуються контрудари. Тоді взагалі нікого не треба відводити. Тому що ці контрудари якраз будуть орієнтовані на те, що ворог вже намагається оточити, він проводить свою працю, а тут неочікувано наносити удари в фланги або в тили. Оце один з методів роботи там, де ми намагаються нас оточити. Тому якраз в цьому секторі, я думаю, що треба тримати позиції, але вже команду визначити, чи вони готові провести таку операцію по деблокуванню, тоді є сенс триматись. Якщо ні, то зрозуміло, відводити найближчі дні. Так, пане Миколо, про Харківщину ще згадаємо. Відтак, місто врешті залишається під ударом КАБів. Останні дні взагалі доволі масовані атаки були з боку ворога по самому безпосередньо Харкову, по Харківщині. І, власне, на вашу думку, як вирішити цю проблему станом на зараз? Для цього необхідне далекобійне озброєння? Чи що, на вашу думку? Ну, ми стратегічно вже не раз визначалися. І навіть ставка верховнокомандна в свій час прийняв рішення. Я думаю, довго йшли до цього, тому що може відсутність дальнобійних можливостей, але, наприклад, С-300, С-400, які стріляли по Харкову, практично зараз вже не використовуються, тому що добилися використання атакамців по цим об'єктам, але ж це ж і можуть бути і сам ті, і інші системи, але саме головне – це наші ударні сили, в першу чергу дрони. Тому ми знаємо, що КАБи запускаються з літаків. Літаки тактичної авіації розміщаються до 300 кілометрів. Окремі є далі, але наші дрони можуть бити якраз по цим аеродромам. Я б навіть сконцентрував більшу увагу, щоб не гинули люди, як в Харкові. Зараз не скільки на нафтопереробні об'єкти, це важливо, якщо є ресурс, а в першу чергу на аеродроми, на систему забезпечення цих аеродромів, на навігацію, на систему керування повітряними польотами і систему пуску ракетів. От туди всі дрони треба, щоб вони 160 летіли на аеродроми. От якраз там не буде харківських подій, не буде, відповідно, по Донецькому ряду міст і сіл, які сьогодні, ми говоримо, вже мають величезні втрати, проводять
Це евакуація по Запорізької області, це те, що знецілюється при фронтовій і в середній зоні. Але поки ми не маємо можливості бити іноземними ракетами, їх треба поки використовувати тільки там, де ці об'єкти знаходяться, пускові установки на окупованих територіях, або де ми маємо дозвіл, де ми добуваємося зараз на інші об'єкти в США цими днями. А все інше кинути на те, щоб спасати людей. Можливо, в деякій мірі зменшивши удари, як ми мали сьогоднішню ніч, по багатьом об'єктам. Якщо, я прямо скажу, будуть летіти на ці аеродроми тактичної авіації десятки, а то й сотні дронів, вони точно знищать і інфраструктуру, і літаки, і склади боєприпасів з КАБами, що нараз робили, якраз певні, якраз великі бази, вони там недалеко знаходяться від аеродромів. Тому така модель сама ефективна. А тоді системи ППО проти літаків, це F-16, інші системи, це вже додатково, це набагато складніше, але їх також треба концентрувати і використовувати для нанесення ударів по літакам, які вже піднялися в повітря. Почули вас, пане Микола. Дуже дякуємо за таку цікаву предметну розмову із вами. Згадали багато і про російські перспективи, скажімо, на їхній території, в плані НПЗ так само. І навіть деякі російські ЗМІ пишуть, що атака безпілотниками продовжується надалі. Тобто ще десь якісь на території Росії вони все-таки кружляють. Тому будемо стежити. Так, і обов'язково про це розкажемо нашим глядачам в ефірі. А наразі дякуємо вам за те, що доєдналися. Микола Маломуш, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України з 2005 по 2010 рік, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо. Дякуємо вам.